Мої вітання на телеканалі Вінниччина. Інформаційний випуск новини. Сьогодні 23 листопада. Ми говоримо про таке. Понад 20,5 мільйонів гривень заборгували вінничани Вінниця міськтеплоенерго. Вінничани скаржаться на халатність роботи ЖЕКу. На території Вінницького аеропорту відбулись антитерористичні навчання. Понад 20,5 мільйонів гривень заборгували вінничани Вінниця міськтеплоенерго. Комунальне підприємство подає тепло та гарячу воду до більше як 66 тисяч помешкань. Серед споживачів є тисяча платників, які з року в рік ігнорують платіжки. Це як малозабезпечені родини, так і підприємства. Серед помешкань, які обслуговує Вінниця міськтеплоенерго, тисяча споживачів роблять усю картину боргу. Деякі з них повинні заплатити понад 40 тисяч гривень за спожите тепло і гарячу воду. Боржників комунальне підприємство не може залишити без опалення, адже серед цих людей є вразливі категорії населення, але також є цілком платоспроможні. Тому такі справи вирішує суд. Підприємство йде до суду, подає скаргу, подає позов до суду, розглядається, враховуються всі моменти, всі згідно технології, згідно процесу. Потім, коли приймається рішення на користь нашого підприємства, звертаємося до служби ДВС, Державної виконавчої служби, яка вже, власне, займається певним процесом стягнення боргу. Щодо штрафних санкцій, кожного місяця їх нараховують за схемою 3% від вартості боргу. Є ситуації, коли люди досить довго боргують і там дійсно збираються дуже великі суми, і це вже не за один опалювальний сезон. Цей борг з кожним роком збільшується. Окрім боргу, вам буде нараховуватися і штрафні санкції, і пеня, і інфляція, яка є зараз, на жаль, в нашій країні. Тобто загалом можна сплатити ще не таку досить серйозну суму. Наразі ціни на теплопостачання у Вінниці становлять 1123 гривні 70 копійок за одну гігакалорію для будинків та квартир, які обладнані лічильниками. Тим, у кого лічильники не встановлені, доводиться платити 28 гривень за метр квадратний. Вартість гарячої води наступна. Для помешкань, в яких встановлені рушникосушильники – 73 гривні 73 копійки за метр кубічний. Без рушникосушильників споживачі сплачують майже 68 гривень за метр кубічний води. А ще з 1 грудня вартість гарячої води у Вінниці може зрости ще на 3%, оскільки водоканал підіймає вартість своїх послуг. Аби не платити величезні суми, вінничанам радять оформлювати субсидію. Та з різних причин не усі можуть це зробити. До прикладу, Сергій Приймак винаймає житло. Каже, з новими цінами доведеться шукати економніше помешкання. Ми знімаємо частину будинку в приватному секторі. У нас стоїть газовий лічильник. І коли ми отримали платіжку, побачили, що у нас нагоріло газу тільки 400 кубометрів. Ми побачили, скільки нам треба буде заплатити тільки за газ, а потім ще за електрику і все інше. Ну, мабуть, треба буде шукати інше житло. Щодо Вінниці міськтеплоенерго, боржникам пропонують реструктуризувати борг, тобто сплачувати його частинами протягом певного часу разом із основними платежами. Також можна встановити індивідуальні лічильники. За ними нарахування менші. Юлія Бабаєва, Юрій Якубанчук. Новини телеканал Вінниччина. Чергова війна між мешканцями багатоквартирного будинку та комунальниками. Жителі п'ятиповерхівки, що знаходиться за адресою Братславська, 70, скаржаться на халатність роботи ЖЕКу. Дах протікає, на горищі купи сміття, а підвал регулярно затоплює. Працівники комунального підприємства допомогти готові. Не вистачає одного – грошей. Більше знають наші журналісти. Історія жителів будинку по вулиці Братславська, 70, розпочалася більше 10 років тому. Будівля побудована ще у 60-х роках, і з того часу, кажуть люди, капітального ремонту тут не робили. Тільки дощ, і починається потоп в підвалі, і починається повністю з 4 стояків, повністю вся каналізація осідає все в підвалі. Це все випаровується, а тим паче літом, як температура до 40 доходить, і весь стояк дихає оцим. Підвалами не користуються вже давно. Каналізаційні труби постійно течуть. Іноді затоплює так, що вода стоїть по коліна. Сантехніків викликають регулярно, та результату не бачать. Ось ця дірка, ось ця вони намагалися положити її сюди. Нарвались на якийсь там кабель і на цьому все прикритилось. Специфічний запах за стільки років в'ївся у підлогу та стіни під'їзду. Від смороду потерпають і мешканці нижніх поверхів.
приходят, просимо вирішити проблему, знайдіть причину, скажіть нам, що до чого. Ні причини, ніхто не каже, в чому та причина, чи знають, але мовчать. Ні вирішення цієї проблеми немає. А у тих, чиї квартири знаходяться на п'ятому поверсі, своя біда. Покрівля давно своє віджила, і кожен дощ чи сніг залишає на стелях цілі калюжі. Дрібний ремонт уже не допомагає, тож цього року пані Катерина вирішила відновити частину даху власним коштом. Я вийняла останні гроші із мінімальної пенсії 1200, купила цей 8 рулонів рубероїду на 4 тисячі з нижнім, і ЖЕК мені покрив. Коли вони мені покрили, вони стали мене написати, щоб я заплатила їм за роботу. І посчитали мені 300 гривень за рулон. По завершенню ремонтних робіт на доху та горищі ніхто не прибирав. Купи старого покриття у переміжку з іншим сміттям так і лежать. Коли приклеюють, роблять ремонт криш, мусор просто на сторону. Його ніхто не накидає, ніхто не обирає. Це раз. По-друге, люк відірваний повністю, практично повністю відірваний люк. Ніхто нічого не ремонтує. Проводити ремонтні роботи безкоштовно сьогодні працівники ЖЕКу не можуть, повідомляє начальник Олександр Вельгос. Ми виконуємо роботи в межах граничного тарифу по утриманню будинку. На сьогоднішній день кількість робіт необхідних для того, щоб обслуговувати і тримати будинок в належному стані, набагато більший, ніж граничний тариф по будинку. Про проблему мешканців вищезгаданої багатоповерхівки у ЖЕКу знають. Кажуть, неодноразово зустрічалися із ними, пропонували зробити капітальний ремонт. 70% його вартості можна покрити із міського бюджету, а 30% доведеться зібрати самим мешканцям. Пропонували, я особисто був на зборах, проводив ці збори, пропонував мешканцям підійти до нас, отримати розрахунки по кількості людей, і по вартості робіт, і по кількості необхідних коштів, які потрібно зібрати для виконання ремонтів. Олександра Панкевич, Андрій Солейко, новини, телеканал Вінниччина. Неподалік муніципального ринку дві пожежні машини гасили СТО. До служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу. На місце виклику одразу направили два чергові караули. Від Державної служби у надзвичайних ситуаціях залучалося 16 чоловік особового складу та дві пожежні машини. По прибуттю бійці встановили, що горить іномарка Audi та частина боксу. На щастя, обійшлося без жертв. Вогнеборці загасили пожежу. В результаті вогонь знищив легковий автомобіль та пошкодив оздоблення майстерні. Спецслужби ліквідували терористів та звільнили заручників з захопленого літака. Все це відбувалось у рамках антитерористичних навчань на території Вінницького аеропорту. Для боротьби з терористами були задіяні понад 300 людей – це і правоохоронці, працівники СБУ, рятувальники, медики та інші служби. На час навчань територія Литовища була обмежена для в'їзду. В'їзд до аеропорту обмежений блокпостом. На території Литовища броньована техніка, сотні людей в балаклавах та зі зброєю в руках. Спецслужби Вінниччини готуються ліквідовувати терористів. Спершу знешкодили диверсійну групу, котра мала намір прорватися на територію Литовища на допомогу спільникам, що захопили літак. Однак правоохоронці пов'язали всіх ще на під'їзді до аеропорту. Затримавши диверсійну групу, правоохоронці прийняли рішення штурмувати літак з терористами. Оскільки на борту знаходилось 110 заручників, діяти доводилось обережно. Літак, який вилетів з Єгипту, був захоплений терористами, які висунули свої вимоги забрати засуджену особу, яка відбувала покарання саме в управлінні Державної пенітенціарної служби Вінницької області. У них вимоги були 15 мільйонів доларів. Після перемовин було прийнято рішення і проведена силова фаза захоплення літака. Всі терористи були захоплені, заручники не постраждали. В антитерористичних навчаннях були задіяні понад 200 працівників поліції. Вони брали участь як в силовому захопленні терористів, так і стояли на контрольно-пропускних пунктах. Перевіряли територію Литовища та борт літака на наявність вибухівки. По місту Вінниці ряд патрульних
працівників поліції, які перекривали саме місто. При в'їзді в місто були виставлені пости патрульної поліції. Крім цього, були сформовані штурмові групи та групи резерву. Ті події, які відбуваються на Сході, дають нам всі підстави робити як можна більше таких тренувань, щоб люди відчували себе спокійно і були впевнені в тому, що силові підрозділи боєздатні і готові в будь-який час знешкодити будь-яку терористичну загрозу. Антитерористичні навчання – це лише частина заходів, що проводяться в області для територіальної безпеки. Цьогоріч з обласного бюджету на комплекс дій було виділено близько 11 мільйонів гривень. Все для того, аби спецслужби могли швидко та ефективно ліквідовувати будь-яку небезпеку. Базовим пріоритетом на сьогоднішній день є комплекс заходів у напрямку проведення заходів територіальної оборони, особливо враховуючи те, що ми маємо на південному заході Вінницької області 90 кілометрів участка кордону з Придністров'ям, невизнаною республікою. Ми постійно відслідковуємо цю ситуацію в частині виникнення явищ антитерористичної загрози. З поставленим завданням в ході навчань спецслужби впорались на відмінно. В цьому запевнили члени координаційної групи, хоча не заперечили, що певні недоліки все ж таки були допущені. Олександра Попович, Юрій Якобенчук, новини телеканал Вінниччина. Із робочим візитом на Вінниччині побував народний депутат України від радикальної партії Василь Амельченко. Мета візиту – наочно подивитися, як відбувається процес децентралізації в нашому регіоні та підготовка до виборів у об'єднаних територіальних громадах. Нашим журналістам вдалося поспілкуватися з народним обранцем в його громадській приймальні, де він розповів про шлях децентралізації в державі, процес її впровадження, а також чого очікувати від бюджету на рік наступний. Усе це дивіться в ексклюзивному інтерв'ю народного депутата Василя Амельченка одразу після випуску новин. У Вінниці назвали місця, де продаватимуть живі ялинки і вказали середню ціну. Цьогоріч підприємство підготувало понад 60 тисяч хвойних до новорічних свят. Середня ціна стандартної ялинки становитиме 73 гривні. В обласному центрі торгівлю ялинками буде організовано на вулицях Космонавтів біля кінотеатру «Мир», Замостянський, 50-річна перемога, на ринках Лісопарку, Урожай, на проспекті Юності біля магазину «Корона». До кожного дерева кріпитиметься електронний чіп, таким чином, що зняти його без пошкодження неможливо. У ярлику інформація про походження товару. А чого очікувати від погоди завтра, 24 листопада, докладніше у прогнозі. У четвер синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду, опадів не передбачається. Денна температура триматиметься в межах позначок 0 плюс 3 градуса, вночі знизиться до мінус 1, мінус 3. Ви можете переглянути інформаційні випуски новин ТРК Вінниччина на нашому каналі YouTube, а також на сторінках соціальних мереж. А це всі новини на сьогодні. Побачимось завтра рівно о 19:45 на телеканалі Вінниччина.